Друзі, всім привітули! В гру якраз завезли нову ПТшку. Це в нас італійська колекційна ПТ 8-го рівня. СМВ – це C64 Вайпера. Якщо порівняти з гілкою прокачки, то можна побачити, що в нас хоч і міцна башта, але менше міліметрів вона має. Також, окрім цього, в нас, наприклад, гармати лише на 2 снаряди, а не на 3. При тому, один з дозарядженням, а перший в нас снаряд, він взагалі резервний. Тому віддавати 2 снаряди – це як на бізонти, якщо ви грали. Треба ризикувати, дивитися, що точно когось заберете. З приємного КВН в нас вниз мінус 11, середня шкода 400. Тобто вона відносно має нормальну швидкість. Вона нормально повинна гратися, якщо з приводу пробиття, тобто з приводу пробиття питань у вас не виникне. Але я не зовсім розумію, на холєру воно треба? Ну серйозно, ну блін. Коли є ПТ-шка з гілки прокачування, котра ну не сильно гірша, вона досить схожа. Також я не розумію, до речі, ну дивіться. Виходить гілка, да? Наприклад, на Мангазавріка, вона вийшла ще коли там, рік тому, чи ще, блін, старіше. Старенька гілка, да? Проходить така велика кількість часу, і тільки потім вже з'являється можливість, якийсь там преміум, або колекційний аналог з гілки, яка тобі колись подобалась, отримати. Звісно, не так-то легко буде отримати, це питання вже другорядне. Інше питання актуалізації. Я не зовсім розумію цей прикол. От дивіться, коли, наприклад, вийшла Progetta 46, премам, да? І потім вийшла гілка Progetta 65, я тоді розумів. Я тоді розумів, є гілка, є преми, є пантера, тобто все це разом вийшло, і тоді, ну, жваво все це розкуповувалось, як на мене. Всі хотіли придбати собі ці там преми, або отримати, або придбати, або ще якась там, ну, розумієте, так, про що йде мова. А тут виходить, що гілка, ну, вже зовсім старенька в нас, і актуалізація саме по премам або по колекційним машинам, ну, вона не дуже вчасна. Розумієте, так, про що йде мова? Ох ти ж їхать, мені тут запіндошили. Запіндошили так, що я... Їхать, я вже офігіваю. Та ну тебе. Звісно, не варто отак віддавати барабан, як я про це і казав, але, коли така ситуація, що там сильно накидаєш і не варто виїжджати, то стрьомно. Тим паче тут спрацював, знаєте, ефект, коли тобі в обличчя плюнули пару разів і такий, ну все, моя черга, я тобі зараз відповім. Я тобі зараз так відповім, що ти просто офігієш. Ну що, Чифтейн взагалі не хоче виїжджати кудись, від'їжджати. Я бачу, йому подобається так стояти, нормально, каже, зупинка, да? Зупиночка. Опс. І давай ще раз, опс. До побачення, телепузики, ну, це максимум, що я так розумію, можна вижати з цієї ПТ-шки прямо зараз. На цьому напрямку, але непогано, слухайте, в топі непогано, відчувається. Гарна стабілізація, приємне пробиття. До зарядження, ну блін, ну мені нагадує бізонти. Тобто в мене зараз іграла одна складова, така дуже-дуже схожа на бізонти. Я на бізонти так приблизно граю. Тобто я частіше за все щось так беру і віддаю ці снаряди, що в мене є. Так, що в мене є? О, вазончик, дивись, АТ-шечка. Оце моя Люба. Я чекав, оце моя Люба, тримай. Тримай і отримувай. 49-й робить якусь дурню, не пробиває, не влучає, нічого там не забирає, АТ-шечку, так, добре. Хто в нас там ще? Давай. Ух ти! І забрали. Перший бій, він добрий самий, нормально зіграли перший бій, тобто це поки що в нас перше враження, нормальне перше враження, не найкраще, але, слухайте, ну більше двушки накидали, значить ПТ-шка. Ще непогано. І це я просто розраховую як не ПТ-вод. 58 чистими. За 2500 майже. Тобто посередній фарм. Не найкращий. Якщо порівняти з якимось там Еміль 1951, там було б набагато все цікавіше. Набагато жвавіше. Краще. І все в такому дусі. Цікаво, до речі, що мене швидко нарешті балансить. Чи то день такий, чи мені пощастило.
Бо зазвичай, коли ти робиш огляд на нову техніку, точніше, перші враження, то кидає досить довго. А цей кидає швидко і балансить. Моя повага. Руки аж зачесалися після Mortal Kombat 11-го, після проходження, каже, в танки поїхати. Це ми на другому каналі, батька грає UA. Проходимо зараз Mortal Kombat 11. Кому цікаво, можете підписатись. Кому ні, то не треба. Не треба вам цього робити. Я вирішив поїхати зі стежками, вмазатися. А чого б ні? По-перше, потестити броню. По-друге, ну непогана швидкість, тобто швидкість якусь маємо. Тим паче, тут вся команда, дивись. Тут і Емеля приїхав, і Революзе заїхав. Тобто всі вже вмазуються, їдуть, щось роблять. І ми будемо зараз прикривати нашу улюблену команду. Але будемо робити це обережно. Будемо робити це так, щоб в мене залишався ще один снаряд. Бачите, пробиття шикарне. Танк весь сіренький. Але ти його все одно не пробиваєш. Ну це там уж Еміль. Емеля він такий, каже. Він цікавий в цьому питанні. Тихо. Як би так тобі, ай-яй-яй, мій голуб, закинути... Не закинув, ну і ладно. А тобі? Та що ж таке? Занадто все жваво, як для ПТ. Так. На СТ напрямок приїхав і... Це в нас така малепусінька проблемулечка. Так, тихо, мій шановний, тримай. Тримай, проджета все. Награвся сьогодні. Їхать начпихали. Слухайте, ну з приводу броні, то я казав, що може щось там є. Ну хто зна. Може десь є, але немає. Блін, ну чого так? Ми ж їхали нормально вкатувати, шановні. Ну шотників забирайте, ну виїхав ти. Ну в тебе ж гармата, слухай. І влучність гарну має, і бляха-муха, нормальне пробиття. І кадешку, ну ти ж можеш, ну шотників позабирати, а? Ну що воно таке? Оце коли починаються тупізми з командою, бляха-муха, середніх танчиків, це найгірше. Це тупо найгірше. Боже, індус жодного пострілу не зробив. Оце індеєць, це просто габелик. Нічого взагалі не зробив, я вам кажу. Так ото і грай з такою командою, так от допомагай середнім танчикам. О, залетіло. Во, індус нарешті роздуплився. Знайшов кнопку постріла. Ну, молодець. Коли ми вже, бляха-муха, мені танчик розпанахали повністю. Винесли екіпаж, все, що можна повиносити. Чувачело нарешті знайшов кнопку постріла. Ну, айда, молодець. Який красончик. Найкраща команда. Ну, їдь світи. Найкраща команда в світі. Там десь ПТшка. Топу ПТ-та. Пантерич, так? Так. Може прокинуть? Поки що ні. Тому що я за холмиком. Як тільки десь там Пантерич засвітиться, то я вже зможу по ній накидати. Тут інше питання, аби мені не накидали, це раз. А два вниз КВН просто неймовірні. Серйозно, ух ти. А вон тобі і командочка. Ливи. Кажу, ливи, ага. Ото тобі і ливи. Які ливи? Хотів сказати лови, а вийшло. Ливни звідси. І снаряд упав в землю. Ну таке буває. Все ж таки ПТшка не без якихось недоліків. Тобто, в землю все одно падає. Ти як не старайся, як не намагайся, в землю все одно падає. Так, ну по враженням. Приємно, грається, цікаво. Дозарядка нормально спрацьовує. Два снаряди, ну не знаю. Можливо, навіть краще, ніж в гілки прокачування. Тобто мені просто два снаряди набагато більш комфортніше реалізовувати. Це там і йог, і ще там, що ми маємо на два постріли, і об'єкт якийсь. Набагато мені жвавіше, цікавіше грається. Ріночі ронти і все в такому дусі на два снаряди. Прикольна ПТшка. Так. Чи варто вмазуватись, вирішуйте самі. Але зараз грається вона особливо в топі, без питань. На цьому в мене все. Не забувайте підтримувати наші збори кожну п'ятницю. Збираємо на дрони для 24-го МБР підрозділ РАРОХ на FPV-шки. Там дуже-дуже великий збір. Треба особливо обов'язково підтримати. Також там розіграш
подарунків. Всім па-па, бережіть себе, дай Боже побачимось в прямому ефірі.